Оксана Старко бухгалтером працює понад 25 років. Жінка пригадує тисніву у попередньому приміщенні податкової і мінімум поінформованості та обізнаності у змінах в податковому законодавстві. Каже, у сучасних умовах готова працювати ще довго. Взагалі-то я дуже мало провожу тут часу, але час від часу, безумовно, потрібна якась концентрація. Закони міняються, і прочитати це в інтернеті одне, коли кома іноді вирішує дуже багато питань у вигляді штрафних санкцій, то живе спілкування з людьми дає багато більше, ніж просто читання в інтернеті. Перевагами комфортного обслуговування користуються платники податків обласного центру та Тернопільського району. Понад 7 тисяч юридичних осіб та майже 23 тисячі фізичних. Вони заощаджують час та зусилля. Тут не лише приймають податкову звітність, але й реєструють нових платників, роз'яснюють податкове законодавство. А ще діють громадська приймальня та кабінет сертифікації ключів електронного цифрового підпису. Черг, запевняють працівники податкової, практично не буває. День до нас звертаються від 50 до 70 відвідувачів. В такі дні, де граничні терміни подачі звітності, кількість відвідувачів значно більша. Також в центрі в нас є скринька заяв та пропозицій, є розроблені анкети відвідувачів, де платники можуть висловитися з того чи іншого питання, надати свої пропозиції та побажання. Для зручності платників у центрі продовжений робочий день – з 9 ранку і до 20. З 9 до 16 працюють і в суботу. В приміщенні облаштована секція очікування, тут демонструють відеосюжети з податкової тематики, діє зона Wi-Fi. У податковій очікують від платників відповіді кроку на зустріч. Сподіваються, що податки будуть сплачені сповна і своєчасно.